Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. Всеукраїнський урок доброти, гумани та відповідальне ставлення до тварин відбудеться сьогодні, 2 жовтня, у майже 7 000 школах України, зокрема і в Житомирі. Про це нам розповіла координаторка проєкту «Біоетика. Щаслива лапа» Ельвіна Москалик. За її словами, проєкт реалізується вдруге і пророчений Всеукраїнському Дню тварин, який відзначатимуть 4 жовтня. Основна мета цього проєкту – це виховання гуманного відповідальне ставлення до тварин у молодих українців. Цей всеукраїнський проєкт, який діє вже протягом 6 років, учні всіх класів від 1 до 11 дізнаються про правила догляду за тваринами, причини появи безпритульних тварин, сучасні методи ідентифікації собак і котів, а також гуманні методи вирішення проблеми безпритульних тварин. Крім того, школярі дізнаються, як кожен з них може допомогти чотирилапим у притулках, і планується проведення понад 19 100 уроків. Уроки будуть проходити окремо в класах, в кожному класі. Це буде формація або інтерактивного уроку, або вікторини, квесту, і або освітньо-пізнавального такого заходу. Сьогодні наша знімальна група побуває на уроці добра в Житомирській міській школі номер 10. Деталі дивіться у наступних випусках новин. В Іршанську 1 жовтня після реконструкції запустили гравітаційну фабрику філії місцевого гірничо-збагачувального комбінату, яка перероблятиме ільменитовмісні піски. Загальні інвестиції у проєкт реконструкції склало близько 50 мільйонів гривень. Там встановлене австралійське обладнання, яке дозволить збільшити вилучення ільменіту з 70 до 80%. На підприємстві працюватимуть понад 1500 робітників, які пройшли курс навчання на модернізованому обладнанні. Зробили, поміняли обладнання на нове, зараз пусконаладочні роботи йдуть. На цих сепараторах, що ми встановили, вилучення буде набагато краще йти, і в нас будуть концентрат, просто ми себестоїмость продукції понизимо собі, що не така стоїмость буде його, як була до цього часу. Набагато буде краще, ну і будемо більше вилучати, більше получати концентрат. Термін наладки буде проходити і з командою ЦЕЛА протягом 45 днів. Агрегати шведської компанії в кількості 8 одиниць, які замінили аналогічні насосні агрегати, які більш були потужніші, але які більш використовували більш електроенергію. Дані агрегати будуть працювати в середньому 3000 годин. Взяти як для зрівняння наші вітчизняні насоси працювали по 300, тобто різниця в 10 разів. На дане обладнання, яке ми б закупили для модернізації гравітаційної фабрики, насосний агрегат взяти, від його функція перекачування пульпи сумішу води з піском на операції збагачення. На операціях збагачення в нас встановлені австралійські сепаратори гвинтові, які будуть за допомогою насосних агрегатів буде проводиться розділення продукту по мінералам, тобто буде проведена сепарація із вхідних пісків, які будуть поступати на збагачену фабрику, і в кінці ми отримаємо чорновий концентрат ільменітовий з вмістом ільменіту 70%. У грудні минулого року повністю були відпрацьовані всі запаси, які мав право відпрацьовувати комбінат, що стосується по кар'єру якраз 9-го. І тому відбулася вимушена зупинка. Два сценарії було розвитку подій. Або скорочувати силу об'єктивних причин, скорочувати персонал, закривати виробничий підрозділ і всі звідси витикаючі наслідки, або все-таки піти по путі реконструкції виробництва з метою підвищення його ефективності і вирішити питання по відводу земельних ділянок, на яких продовжити розробку родовища. 7 мільйонів тільки по кар'єру номер 9 було виплачено як втрати і збитки лісогосподарського комплексу, причому основну суму отримала місцева громада із цієї
Суми. Ми зберегли повністю колектив і окупаємось, ми розраховуємо отримати за 2,7 роки. Тут щодоби видобуватимуть 2,5 тисячі кубічних метрів ільмініто збагачувальної руди для подальшої переробки. Сергій Богінський, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Далі інформація від синоптиків. Зранку у Житомирі та області ясно. Вітер південний від 4 метрів за секунду. Температура повітря від 10 до 11 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 10 градусів вище нуля. З вами була Юлія Головня. Побачимось за півгодини.